20 липня відзначають Міжнародний день шахів. Цей день у місті Мукачево відбувся шаховий турнір. На нього завітали діти та дорослі від 6 до 88 років з різних міст України. Хтось із них вперше на таких змаганнях, а хтось вже із досвідом. Для всіх учасників шахи є улюбленим хобі. На цей турнір до Дня шахів я прийшла вперше. Мені дуже подобаються шахи. Це приблизно моє хобі. Звичайно, турнір проходив не лише в Україні, а й за кордоном. У Греції у місті Салоніки відбувся чемпіонат Європи з шахів, у якому прийняла участь вихованка Мукачевського центру дитячої та юнацької творчості Домініка Гачкайло. Дівчинка, якій 7 років, мандрує світом та здобуває перемоги. За словами Василя Васильовича, який є тренером онлайн-курсів та багаторазовим чемпіоном Закарпаття, у цій грі найголовніше – перемога. Тренер зауважив, що шахи вчать дітей думати, не допускати помилок та досягати хороших результатів. Шахи – це дуже давня гра, яка учить діточок. Зато чим більше діточок будуть грати в шахи, тим краще буде, тому що вона учить логічно мислити і приймати діточкам правильне рішення в різних ситуаціях. І плюс в школі успіх краще, тому що розвиває здібності. На змагання завітала мама одного з учасників, щоб підтримати свого сина. Спочатку я навіть не думала, що мій син буде грати у шахи, але потім, коли він зацікавився цією грою, я його підтримую. Ми їздимо на різні турніри по Україні, і я його захоплення дуже підтримую. Мені подобається, що він займається шахами, це дуже його розвиває. Переможців нагородили грамотами, медалями та кубками.